Національна соборність і Українська революція 1914-23 років. Доктор історичних наук, професор Прикарпатського університету Володимир Великочий презентував у Коломиї монографію. Відбулася зустріч у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Володимир Великочий – доктор історичних наук, професор, декан факультету туризму Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Автор монографії «Національна соборність та Українська революція 1914-23 років». Над книгою працював кілька років, ділиться науковець. Спочатку публікував окремі статті та дослідження. Тепер усе впорядкував і видав монографію. То тут не стільки в книзі розглядається сам історичний процес, скільки те, що написано про цей процес в українській національній історіографії. У 8 розділах книги автор дослідив становлення соборності на усіх українських землях на початку ХХ століття, а ще причини, які завадили сформувати ще тоді незалежну державу та історичне значення подій 1914-23 років. І мова тут, безумовно, не йде про щось локальне, чи то про західні землі, чи то про Надніпрянщину. Мова йде про загальний єдиний процес. Основним лейтмотивом цієї книги є те, що поразка українців у своїй революції 14-23 років була пов'язана не лише із зовнішніми чинниками. Ну, для прикладу, ми не мали союзників, окрім Української Народної Республіки, ми на увазі ЗУНР, це обидві частини української держави, самі собі були союзниками. Але попри те все, Антанта якось так дуже холодно віднеслася до ідеї української державності, на відміну від сьогоднішнього часу. Але були й внутрішні причини. І от однією із таких причин, на мою думку, і я про це кажу, є відсутність реальної реалізації соборницького процесу. Книга буде цікава, насамперед, переконаний автор, науковцям, студентам та усім, хто цікавиться історією України. Тут є кілька знакових статей на сьогодні, я би сказав, таких, які можуть і започатковують дискусію в українській історичній науці. Одна із них присвячена власне хронології української революції. Друге, загалом піднімається обґрунтування позицій, що ж таке українська революція, бо ряд вчених за кордоном не розуміють такого поняття. Вони кажуть про неможливість існування національних революцій, в тому числі української, хоч насправді це зовсім не так. Зрештою, є третя позиція, коли ми намагаємося у цій книзі показати етапи цієї соборності, робиться спроба показати, як цей процес відбувався в ході Української революції, і особливо наголошується на тому, що соборність – це не виключно лише державне об'єднання. Державне об'єднання – це один із проявів соборності, а це процес набагато глибший, який стосується соціально-економічних, суспільно-політичних, етнічних, етнополітичних, релігійних процесів. Вперше свою монографію Володимир Великочий презентував у Прикарпатському національному університеті. Тепер знайомив із дослідженням коломиян. Презентація відбулася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.